Чи вдається лікарням Львівщини впоратись з ковідом? Про це сьогодні поговоримо з очільником обласного оперативного штабу боротьби з коронавірусом Андрієм Баськом. Вітаю. Вітаю. Отож, тиждень тому відкрилися лікарні так званої другої хвилі, в той час як опорні медзаклади заповнені на 52%. Чи можемо говорити про те, що зараз у нас триває друга хвиля захворюваності? Так, ми можемо говорити про значний ріст захворюваності в нашій області. На сьогоднішній день в Львівській області 1350 пацієнтів перебувають на стаціонарному лікуванні в наших лікарнях. Значна з них, з тої кількості пацієнтів, потребують кисневої підтримки постійної або тимчасової. Тобто це де-факто є потенційні пацієнти реанімаційних відділень. Наприклад, наші колеги зі Сходу чи з центральної частини нашої держави, в них на стаціонарному лікуванні перебуває 20, 30, 50, ну до сотні пацієнтів, а в нас 1350. І кількість пацієнтів, які потенційно можуть потребувати госпіталізації, збільшується. Це є причиною того, що ми відкриваємо додаткові лікарні, так звані лікарні другої хвилі. Ми були готові відкривати ці лікарні ще в травні місяці, тобто в нас був розпланований план, у нас навіть є запланований план на лікарні третьої хвилі, які ми можемо долучати до надання медичної допомоги пацієнтам з ковідом. Потрібно розуміти, що вся країна зовсім скоро буде в приблизно ідентичних умовах жити і перебувати, бо кількість пацієнтів буде збільшуватися. Як ми бачимо, наприклад, в Харківській області їх щоденно стає більше, навіть більші показники, більше позитивних аналізів, чим у Львові. Це говорить про те, що по великих мегаполісах, там, де є метро, там, де є велика міграція, великий рух, будуть осередки вогнища росту, і аналогічна ситуація Львівської буде всюди по Україні. Які лікарні відкрилися? Так, у яких районах? Відкривається Жидачівська ЦРЛ і Буська ЦРЛ, які раніше були заплановані, в яких були проведені кисневі точки, які були підготовлені для прийому пацієнтів з ковідом. Наскільки ці лікарні готові, так? І коли почалася підготовка до цих саме медзакладів, до прийняття хворих на COVID-19? З лютого місяця. Ми ще до початку офіційної епідемії на території України ми попередили всі лікарні, що вони мають бути в повній бойовій готовності до прийому пацієнтів з ковідом. Ми не знали, яким чином територіально буде розвиватися епідемія, яким чином будуть наші сили і засоби екстреної медичної допомоги готові, наскільки ми зможемо транспортувати пацієнтів всередині області. На сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що екстрена медична допомога справляється з завданнями маршрутизації пацієнтів і їхньої перевозки навіть з Турківського району до центру області, до Львова і зворотньо. Тобто наші сили поки що справляються. Але територіально ми бачимо, що є такі певні вогнища. Важча ситуація є в Стрийському кущі, де потрібно Жидачів на допомогу докладати. І також важча ситуація є по місту Львову і по навколо львівських територіях, тому ми залучаємо Буську лікарню. Які лікарні другої черги, так у яких районах на черзі, тобто вже готуються до відкриття там у найближчі тижні? Є Червоноградська міська лікарня, яка в процесі підготовки, Самбірська центральна районна лікарня. І, в принципі, ми будемо розглядати, що по кожній лікарні, де є можливість кисневого забезпечення, де можливість зробити ізольований поверх, ми будемо розглядати по поверхову ізоляцію, по поверхове розділення на ковідівське відділення, так називаємо. Наскільки готові ці лікарні так до прийняття хворих на ковід? Наскільки вони оснащені саме тими кисневими системами? Оскільки ми знаємо, що хворих інфікованих на ковід не стільки потребують апаратів ШВЛ, так ШВЛ терапії, скільки кисневих доступу до кисню фактично? Доступ до кисню може бути врегульований або кисневими концентраторами, або додатковими точками централізованого кисневого постачання. Потрібно розуміти, що ми проводили роботу підготовчу в тому напрямку з лютого місяця. Тобто це не є робота тижневої давності, двохтижневої давності, це планова систематична підготовка наших систем протягом трьох, навіть чотирьох місяців. І результат на сьогоднішній день є такий, що практично 1200 точок в лікарнях коронавірусних у нас є на сьогоднішній день, щоб забезпечувати кисневе постачання пацієнтів. Ми розгортаємо додаткові точки по 20, по 30 по кожній лікарні. І це вже місяць часу проводиться робота з другою хвилею, така інтенсивна. Вже вона перебуває на завершальному етапі, і в тих місцях, де можна відкривати лікарні під ковід, ми вже туди госпіталізовуємо пацієнтів з коронавірусом. Також є ситуація в тому, що в тих лікарнях, де є концентратори кисневі, так називаємо переносні
модулі, якими можна подавати кисень до пацієнта. Ми стараємося розгорнути додаткові кисневі точки стаціонарні, бо там є потужніші системи кисневі централізовані, а концентратори передаємо в райони, щоб лікарні мали на підстраховку в себе такі концентратори. Ще одна проблема, яка сьогодні постала, це недофінансування медзакладів, зокрема саме оцих опорних інфекційної і центру легеневого здоров'я. Про це на минулому тижні акцентував Іван Собко, заступник голови Львівської ОДА. Кажуть, що коштів бракує елементарно на медикаменти. Чи справді це так і чому, власне, склалася така ситуація? Ми дійсно значні кошти виділяємо з обласного бюджету на дофінансування наших лікарень, ті, що приймають пацієнтів на ковід. Грошей по пакетах ковідівських на сьогоднішній день не вистачає в повній мірі на те, щоб закупити засоби індивідуального захисту. Заробітна плата їх ще може вистачає, а вже на медикаменти, на супутню терапію, підтримуючу терапію їх вже приходиться додавати з обласного бюджету. Значні ресурси додаються з обласного бюджету на медикаментозну терапію пацієнтів. І не секрет є також, що деякі медикаменти пацієнти самі купляють. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, що за це, за дофінансування так, опорних медзакладів відповідає НСЗУ. В НСЗУ кажуть, що це відповідальність області. Хто з них, в принципі, відповідальний за це, так? І в чому основна проблема полягає цього недофінансування? Найбільшою проблемою дійсно є перехідний етап фінансування. Тобто навіть самі по собі пакети, тарифи на пакетах міняються протягом кожного місяця, вони йдуть в сторону збільшення, але ми чудово розуміємо, що можливо того фінансування, яке є на сьогоднішній день в східній частині нашої держави, де є невелика кількість пацієнтів, було б і достатньо. А в наших лікарнях, які мають велику кількість пацієнтів і важких пацієнтів, де лікування в реанімаційному відділенні одного пацієнта може коштувати 2-3 тисячі гривень на добу, таких грошей нам недостатньо. Тобто все-таки має бути пакет прив'язаний не тільки до готовності лікарні надавати таку послугу, а він має ще бути прив'язаний до кількості пацієнтів, яких лікарня за місяць пролікувала. Давайте для порівняння, так чітко, передбачена вартість пакету для лікування ковідного хворого, так? І реальна вартість такого лікування, якщо це складний хворий, який потребує реанімації, наприклад. Найбільша проблема є в тому, що вартість пакетів для стаціонару, для ковідівського стаціонару, прив'язана до фіксованої кількості команд. Тобто в тебе є 10 команд, і ти на тих 10 команд отримуєш гроші відповідно до кількості команд, пропорційно до кількості команд. Але ті 10 команд можуть лікувати в одному місці 20 пацієнтів, а тут 10 команд нас лікують 1000 пацієнтів. Образно. І в такому форматі, що там, кошти, фінансовий ресурс буде той самий. Тобто потрібно вводити додаткові коригувальні коефіцієнти на кількість пацієнтів. Тобто будуть коригувальні коефіцієнти, можна буде говорити про збільшення. Очільник Центру легеневого здоров'я Любомир Рак фактично щомісяця просить про дофінансування на 1 мільйон гривень. Так? В інфекційній лікарні ситуація не краща. Чому НСЗУ, на вашу думку, ігнорує цю проблему? Чому все-таки не коригує цей пакет? Потрібно розуміти, що кількість фінансового ресурсу в державі, яке є виділено на боротьбу з ковідом, є достатньо обмежена. Так як і інші бюджетні програми в нашій державі прив'язані до дохідної частини бюджету, до можливостей фінансових, до видачі тих коштів. Складно говорити про час переходу перехідного етапу фінансування, складно говорити про коронавірусну пандемію, яка все-таки в всьому світі є дуже відчутною з фінансової сторони. Ми можемо сказати точно, що з обласного бюджету ми виділили з різних рівнів обласних бюджетів і місцевих бюджетів виділено близько 400 мільйонів на боротьбу з ковідом. Це є величезний ресурс, який скерований цільово на підготовку системи охорони здоров'я і реагування на боротьбу з коронавірусною інфекцією. З державного бюджету ми отримуємо також значні фінансові поступлення. Хоча ми розуміємо, і ми вказуємо, відкрито про це говоримо, що для стаціонарного лікування недостатньо фінансового ресурсу. Львівщина вже декілька місяців втримує позиції антилідера, так, у рейтингу захворюваності по кількості нових випадків. Основні причини, на вашу думку? Основна причина – це значна кількість людей, які повернулися за кордон. Це є значна кількість людей, які могли інфікуватися по дорозі навіть повернення додому. Певна доля є все-таки того, що після
послаблення карантинних заходів, багато хто з людей прийняли карантинні заходи, їхнє послаблення, як взагалі їхню повну відсутність і відміну. На той момент у нас була невелика кількість госпіталізованих, незначна кількість важких пацієнтів, а сьогодні практично в кожного є серед знайомих з десяток людей, хто захворів на ковід і хто потребує, можливо, навіть перебуває на стаціонарному лікуванні. Потрібно ще раз вкотре наголосити, що коронавірус – це не видумка. Коронавірус – це не фантазія чи якась світова змова. Коронавірус є реальною проблемою, від якої вмирають щоденно близько 10 людей в нашій області. І така ситуація, така тенденція буде і надалі продовжуватися, і навіть вмирають наші медики. Якщо люди не будуть дотримуватися карантинних обмежень, якщо люди не будуть застосовувати здоровий глузд у всіх своїх побутових речах, якщо ми не навчимося функціонувати в режимі коронавірусу як в звичному режимі, з дотриманням соціальної дистанції, з дотриманням індивідуальних речей, з засобами індивідуального захисту, то ми будемо мати ще гіршу статистику і надалі, аж до того моменту, поки всі не перехворіють. Попри те, що зараз країну поділили такі на такі чотири колори, так, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, в місті Львові, в містах районного значення, так, здавалось би, навіть не чули про карантин. Що, в принципі, може стати причиною чергового спалаху восени, коли активізується ГРВІ. На вашу думку, чи не вартує зараз посилити обмеження? Однозначно, що посиленням обмежень ми доб'ємося тимчасового відтермінування повторного спалаху і ще більшого спалаху, ніж він є на сьогоднішній день. Нам потрібно не посиленням обмежень і закриванням людей вдома зараз реагувати, а навчити людей функціонувати в режимі коронавірусу постійно. Тобто все ж таки треба постійно апелювати до здорового глузду і до того, що ми можемо врятувати велику кількість життів, не тільки розгортаючи нові ліжка по лікарнях, і нові кисневі точки. Бо зазвичай ми будемо чесно говорити, що ті пацієнти, які мають супутні захворювання, які є в важкому стані і є в високій групі ризику захворіти і важко захворіти на коронавірус, в деяких моментах медицина там може бути і безсильна. І можна стримати коронавірус, можна запобігти тому, дотримуючи соціальної дистанції, вдягаючи засоби індивідуального захисту і виконуючи прості банальні рекомендації, які дає Міністерство охорони здоров'я і обласна державна адміністрація. Ну, інакше у нас тоді складеться ситуація, коли не лише лікарні другої хвилі, а й третьої доведеться відкривати. Ну, я сподіваюся, що ми не дійдемо до такої ситуації, яка була в Італії, що вибирали між тим, яких пацієнтів брати в лікарню, а яких не брати в лікарню. Але якщо буде такий нездоровий підхід до питання дотримання карантинних обмежень, якщо в нас люди будуть на вихідних гуляти весілля, якщо в нас далі будуть продовжувати масові святкування сімейних різного роду хрестини і тому подібні речі, то ми однозначно зайдемо в італійський сценарій. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, нашим гостем сьогодні був очільник обласного оперативного штабу боротьби з коронавірусом Андрій Васько. А ми зустрінемося вже завтра на телеканалі «Перший Західний». Будьте обачні, бережіть себе. До зустрічі.